привіт! Мене звати Олексій Худорний, я журналіст громадського телебачення «Черкаси». І сьогодні я хочу поговорити з вами про журналістику, про черкаську журналістику. Кому належать черкаські видання, чим вони займаються та наскільки якісно роблять свою роботу. Передбачаю, що зараз в мене полетить каміння. Та хто ти такий, щоб про це розказувати? Зрозуміло, громадське хоче попіаритись. Це неетично і некоректно журналісту оцінювати своїх колег. Так, я такий самий журналіст, як і всі інші. Але є і черкащанин, який читає новини і помічає там купу неточностей, порушення журналістських стандартів та відвертого маніпулювання фактами. Цей проєкт не покликаний принизити журналістів. Це проєкт для того, щоб кожен із журналістів подивився на себе збоку і, можливо, покращив свою роботу. Але насамперед цей проєкт для глядачів, які щодня читають черкаські новини і не підозрюють, які підводні камені ховають журналісти в своїх матеріалах. У першому випуску ми розкажемо вам про черкаські телеканали, але перед тим запитаємо у людей взагалі, звідки вони дізнаються новини. Звідки дізнаєтеся черкаські новини? Телевізор іноді смотрю. А які канали? Все подряд. А які знаєте черкаські канали? 2+2. Чи там какой-то Віка. Угу. І що там? Мало цікавлюсь. Не цікавитесь. Звідки? Віку дивитися. Да. А які ще знаєте сайти там чи. Газети читаю. Які? Черкаські. Які? Ну, які в пості там такі читаю. Безкоштовні, да? Ну, да. Смотрю, всі щілкаю. А люблю я Інтер. З телевізора. А з яких каналів? З Віки, з Рос. Вечірні Черкаси читаю. Ви виписуєте газету? Да. Чи сайт? Ні, газету. Бог дає нам. Бог? Да, нам все Бог дає. Вот сейчас нам подняли уже 3 гривни, должны за бумажку платить коммуналку. То, что коммуналка подорожала, то еще 3 гривни за это. Вот почта ваша. А, та соцсети. Ну, соцсети. Да. А якісь там видання читаєте чи телек дивитесь? Ну, ТВ не дивимося, просто з інтернету інформацію беремо. По Віці. Віку дивитесь. Да. А ще які канали знаєте? СТБ. ICTV. А черкаські? Рось. А ресурси якісь інтернет читаєте? Ви знаєте, дуже рідко. Добрий день. Добрий день. А чи можна вас запитати, звідки ви про черкаські новини дізнаєтесь? З телевізору. А з яких каналів? Віка. По телевізору, мабуть. А яких каналів? Рось, ваш любимий Віка, да? А які ще ресурси знаєте? Ресурси каналів ТСН, 1+1, Інтер. А черкаських новин? Ні, не дивлю, не дивимося. Не читаєте, так? Ні, не читаю. З інтернету, так. Російською. Ні. Не переживайте, мене записали, не бийте свого чоловіка, хай буде жити. Із прочерка. Прочерк читаю. А які ще знаєте ресурси? Не знаю і не читаю, тільки прочерк. Черкаський край, газета. Чого ти мовчиш? Ну, я зазвичай цікавлюсь взагалі новинами. Я, ну, як заходжу на мейли, там, ну, самі нові якісь новини. Ви маєте на увазі Укрнет? Ну, мабуть. ICK.UA. Ага. Які ще знаєте ресурси? Ой, я не пам'ятаю, містом було щось таке. Місто, так, да. У нас ще є. Ну, взагалі, це групи ВКонтакті та сайти. Ні, звідки? Не читаєте, не цікавитесь? Типічні черкаси. Типічні черкаси? Так. Інтернет, телебачення. Які ресурси? Інтернет. Навіть не знаю, ну, з усіх. Контакт, Вікіпедія, Гугл. А, якісь там сайти, які займаються створенням черкаських новин? Ні. Не знаєте? Ну, вчасно, наприклад, прочерк. Да. Так, ну, я і пригадати не можу. Є, значить, в Фейсбуці група «Місто Начі», наприклад. Mm-hmm. Да, воно дуже добре, нормально. А канали які є в Черкасах? О, я не дивлюся місцеві. Ні-ні, телевізор – ні, місцеві – ні. А ну, що? Як? Ну, Рось є, телеканал «Рось», звичайно. Поздравляємо Віку із святом. А, які всього ще канали? Найкращого. Рось. Черкаські. Черкаські новини? Віку смотрю. А звідки ще новини дізнаєтесь? Газет.
які читаєте? Акцент. Отже, в Черкасах є 4 телеканали. Це обласна державна телерадіокомпанія «Рось», приватна телерадіокомпанія «Віка», приватний телеканал «Антена» та інтернет-телебачення «Громадське телебачення Черкаси». Кому ж вони належать? Ми запитали про це у жителів нашого міста. Чи цікавитесь ви, кому належать канали, і чи знаєте ви? Знаєте, що не цікавлюсь, просто нема коли. Ну, «Рось» – це державна телерадіокомпанія. «Антена», як зрозуміло, Радуцького. Правильно? Бо він весь час там не виходить з екранів. Ну, «Віка» – мера. Ви знаєте, кому належить, наприклад, телеканал «Рось», там, «Антена», «Віка»? Ні, не знаю. Не знаю. Не цікавились? Не цікавились. Знаєте, кому вони належать? Місто. «Віка», мабуть, міський канал, а «Рось», можливо, чийсь. Приватно, не знаю. Кому належить «Рось»? Черкаський – це телеканал. Черкаський. Черкасцям, да, він належить? Ні, не черкасцям. Ну, це черкаський телеканал. Черкаський, а кому належить? А навіть не знаю, не можу сказати, не чесно. А цікавилась коли-небудь, кому належать ці ресурси? Ні. Ну, я так, ні, вважаю, що «Рось» – це облдержадміністрація, тобто це має бути державний канал. Угу. А приватних, ну, я просто, ну, місцеве телебачення не дивлюся. Ну, «Рось» – це державна взагалі, а «Віка», я так розумію, там… міський голова. В смислі один плюс один? Кому належить «Віка»? А «Віка» ні, не знаю. Не знаю, і не цікавилась? Ні-ні. Як бачимо, більшість не надто переймається цими питаннями, а дарма. Тому що власники ЗМІ часто використовують медіа у власних інтересах. Здебільшого це політики та багаті люди. За даними проєкту Media Ownership Project, які навесні цього року досліджували ступінь прозорості українських ЗМІ, кінцевий реальний власник прямо вказаний в реєстраційних документах лише у близько 20% українських ЗМІ. У переважної більшості українських ЗМІ непрозора структура власності. При реєстрації українські медіакомпанії не вказують своїх кінцевих бенефіціарів, приховуючи їх за низкою юридичних фірм. Але 10 вересня президент України Петро Порошенко підписав закон про прозорість медіа. Цей документ зобов'язує телеканали та радіостанції розкрити інформацію про своїх власників. Протягом півроку, тобто до квітня 2016-го, телеканали мають повідомити державу і громадян, кому ж вони належать. А ми не стали чекати, поки черкаські телеканали самі розкриють інформацію про своїх покровителів і вирішили розказати вам про них зараз. І не тільки про це. Ми проаналізували контент 4 черкаських телеканалів. Для того, щоб це було неупереджено і об'єктивно, ми за порадою звернулися до медіакритика, викладача кафедри журналістики і кафедри медіакомунікації Українського католицького університету Отара Довженка, звернулися до медіакритика Наталії Патрікеєвої. Вона проаналізувала контент 4 черкаських телеканалів за період із 1 по 10 вересня. Також ми відвідали черкаські телеканали, поспілкувалися з їхніми керівниками і поставили їм однакові 4 запитання. Що б вони змінили в черкаській журналістиці? Чи відчувають вони тиск власників ресурсу? Як ставляться до замовних матеріалів? Та за що має жити журналістика? Обласна державна телерадіокомпанія «Рось» заснована 10 січня 1991 року Державним комітетом телебачення і радіомовлення. Належить державі. Нині перебуває у процесі припинення. До 15 листопада «Рось» мають приєднати до публічного акціонерного товариства Національна суспільна телерадіокомпанія України, бо із січня 2015 року в Україні на базі національних теле- та радіокомпаній, обласних ТРК і телеканалу «Культура» має початися трансляція суспільного мовлення. Відповідно до закону про суспільне телебачення і радіомовлення України, держава не визначатиме програмну політику, а суспільні медіа слугуватимуть інтересам громадян. За словами генерального директора телерадіокомпанії «Рось» Михайла Калініченка, нині на телеканалі працює 145 людей. Отже, ми починаємо знайомити вас із черкаськими ЗМІ, і перше місце, куди ми підемо, буде Черкаська обласна державна телерадіокомпанія «Рось». У
Оце, заходьте сюди, будь ласка, оце така свята святих, тобто це монтажка, монтажна студія, де робляться новини, так? Значить, ось Руслан Марченко, тут керівник цього підрозділу, можете зайти сюди в студію, проходьте, будь ласка. Тобто тут записується ведучий новин, якщо є гість, який коментує ситуацію, він теж знаходиться тут. Є суфлер, монітор, камери, всі необхідні умови для того, щоб, власне, тут більш-менш професійно працювати. Значить, це велика студія. Велика студія використовується нами для запису програм і для прямоефірних програм. Більша частина підводок записується тут. Частина програм, які виходять в форматі розмови, теж тут записуються. Наразі ви бачите декорації до казки, до програми «Вечірньої казки». От. І декорації тут можна змінювати. В принципі, студія нас задовільняє. Єдине, що хотілося б, звичайно, більше можливостей щодо змінних таких задників, але, ну, можливо, трошки згодом колись, дай Бог. Це, значить, дирекція художньо-публіцистичного мовлення. І тут працюють журналісти в таких умовах. Асистент режисера, режисера Тетяна Волочай і журналісти Юля і Галина. Це програмна редакція, так? Так, да, можна так сказати, так. Да. У нас три дирекції на телебаченні. Дирекція постфактум, дирекція ранок і дирекція ЧСН. ЧСН, зрозуміло, інформаційні програми, ранок, зрозуміло, такі розважальні, музично-розважальні, і постфактум – це інформаційно-аналітичні, публіцистичні програми, отак. Це в нас ще одна дирекція, Вікторія Петрівна, керівник цієї дирекції. Культурно-мистецькі такі програми вони роблять, музичні, дитячі, художнього такого змісту, це все тут. Ну, так, як я вам казала, журналісти всі на зйомках, бачите, всі в роботі, всі в процесі. Ірина Петрівна, керівник нашої дирекції. Ось всі новостійники в нас знаходяться тут, в цій кімнаті. От, ну, можливо, хотілося б, щоб умови були трошки кращі, але наразі… Скільки людей тут зараз працює? Три. Три? Ні, взагалі, редакція. Взагалі, 10 чоловік десь так є, так. Да. Але просто ситуація ускладнюється тим, що у нас дуже декретників у нас багато, так. Так що ми демографічну ситуацію теж не залишаємо поза увагою. Я розумію, умови тут такі, що всі за своїми якимись ноутбуками працюють. Так, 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 звісно, звісно, так. Там, якщо щось треба роздрукувати, чи там щось у Ірини Петрівни, тут мережа. Загальна така координація, але всі можуть її скинути по мережі і матеріали, і тексти, і відео, і, ну, одним словом, пристосовуємося, да, Ірина Петрівна? Ми аналізували сайт державної телерадіокомпанії «Рось», яка фактично щодня викладає підсумкові випуски новин. Можна сказати, що якихось конкретної джинси не було виявлено, однак це, звісно, у кожному випуску присутні посадові особи, але канал не зловживає рекламою цих осіб поки що. Я думаю, потрібно спостерігати далі, ближче до виборів, як журналісти будуть висвітлювати новини Черкас у цьому ЗМІ. На сьогоднішній день в черкаській журналістиці мені кілька речей, можна сказати, не подобається, а які б я б обов'язково вдосконалив. Як журналіст, як керівників телерадіокомпанії, це в першу чергу якість продукції. Ми на сьогоднішній день якось мало працюємо над тим, щоб якість продукції відповідала найвищому гатунку. Що саме не так? Я думаю, що і в якості самої картинки телевізійної, тому що технічний, техніка не дозволяє, і в самій роботі журналістів. Тому що на сьогоднішній день з кожним днем вимоги для журналістів ростуть, і ми повинні відповідати найвищим стандартам, тим більше, що якщо ми йдемо в суспільне мовлення і так далі, тому по великому рахунку
ми маємо все зробити для того, щоб якраз відповідати запитам громадського мовлення. Перш за все, журналіст має бути не заангажований, талановитий і відтворювати всю ту подієвість, яка відбувається у суспільному середовищі. І якщо він зможе це зробити і щоденно працювати над собою задля того, щоб удосконалюватись, я думаю, що в цьому є величезний сенс діяльності. І другий момент – це неупередженість і чесність, яка має бути головним критерієм у роботі журналістики. Як тобто, ви думаєте, чи Рось відповідає цьому критеріям? Ну, я думаю, що в переважній більшості відповідає цим критеріям. Хоча є різні моменти, які, так би мовити, можливо, і не залежать від багатьох чинників. На сьогоднішній день ми відмовились повністю від висвітлювання владних інститутів в такому контексті, як було це раніше. А нині ми просто показуємо, чим займається влада, що вона робить, що вона не робить. Критикуємо, намагаємося максимально відповідати тим стандартам, які, так би мовити, відповідає суспільне мовлення, громадське мовлення. От зовсім ніякого тиску нема, тому що і мені це от раніше я відчував суттєво. Чи то від минулої влади, чи то влада, коли я починав тільки працювати, всі хотіли мати це за власний ресурс. Нині і до честі Ткаченка, і до честі працівників облдержадміністрації, вони не дозволяють собі переступати межу, тобто дзвонити, там, щось етати і так далі. В контексті, скажімо, того, що там висвітлювати так, як хоче цього влада, ми вже не робимо і робити ніколи не будемо. Тобто влада має бути в переважній більшості критикована. Я думаю, що на сьогоднішній день суспільне мовлення буде фінансуватись 4 роки згідно закону із державного бюджету, але втручатись влада в процес творення програм вона зовсім не буде. От. А на телебаченні, я думаю, ніхто нічого нового не придумав, тільки реклама має бути. Я до джинси взагалі ставлюсь негативно. Сьогодні тільки що була нарада, я чітко сказав, що під час виборів новини мають бути кристально чисті, вичистені повністю. Тобто ніяких, скажімо, в новинах матеріалів, які б були неправдивими, нечесними, а ще під час виборчого періоду, щоб вони славили кого-то із кандидатів депутатів. Ми ж бачимо на російських засобах масової інформації, що витворяють журналісти, які на сьогоднішній день на кожному кроці брехня, і за це держава їх, так би мовити, платить, російська держава. Тому я категорично проти державних ЗМІ. Мають бути комерційні ЗМІ, да. Хоча на сьогоднішній день вони теж мають реформуватися, тому що ніхто не знає, хто заснував той чи інший засіб масової інформації. Ми часто бачимо, що використовують той чи інший олігарх одне проти одної інформації. Ну і так далі, і так далі. Тобто людям складно розібратися в цих ситуаціях. Тому я думаю, що комерційні ЗМІ теж мають реформуватися, як і держави. А для мене однозначно зрозуміло, що державні ЗМІ – це є рудимент радянської системи, який має бути знищений раз і назавжди. Телекомпанія «Антена». В єдиному державному реєстрі ми знайшли 5 організацій із назвою «Антена». Товариство з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанія «Антена Плюс», заснована у січні 2006-го товариством з обмеженою відповідальністю «Експо Інвест», яким керує колишній депутат міськради від соціалістичної партії підприємець Ігор Калашнік. Із кінця 2014-го у стані припинення за рішенням суду про неподання протягом року фінансової звітності та декларацій.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Антена Сателіт», засноване у червні 2008-го. Серед засновників підприємства – журналісти Валерій Воротнік, Володимир Мамалига, Денис Олійник та екс-очільник Черкаської облдержадміністрації Вадим Льошенко. У травні 2014-го підприємство припинило існувати через ту ж причину. Товариство з обмеженою відповідальністю «Медіагрупа Антена», заснована у 2008 році Валерієм Воротніком. Із 2011 року перебуває в стані припинення. Товариство з обмеженою відповідальністю «Телерадіокомпанія Антена», заснована у листопаді 2009-го. Її керівник – Калініченко Дмитро Михайлович, син теперішнього директора обласної телерадіокомпанії Михайла Калініченка. Підприємство припинило діяльність за рішенням суду про неподання протягом року фінансової звітності та декларацій. І нарешті, підприємство «Об'єднання громадян. Редакція газети «Антена». Заснував її у червні 2013-го журналіст Валерій Воротнік. Ми спробували поспілкуватися із Валерієм Леонідовичем і поставити йому ті ж запитання. Журналісти наші вважають, що не дуже коректно іншому засобу масової інформації, тим більше працюючому майже на одному тому ж конкурентному полі, задавати якісь питання, цікавитися внутрішньою редакційною технологією, кухнею і так далі. Звідки ви знаєте, чим ми будемо цікавитися? Ну, ми публічні в рамках того, що ми вважаємо за потрібне. Це наша позиція. Приходити нам нічого, ми відкриті, легальні. Вся інформація про нас міститься в відкритих джерелах, будь ласка. Я зрозумів. Ну, ви навіть не знаєте питання, але вже відмовляєтесь. Справді дуже дивно. Ми можемо про це поспілкуватися через кілька місяців. А чому через кілька місяців, а не зараз? Ну, так от, через кілька місяців. Ну, добре, ми так глядачами передамо. Добре, дякую вам. Так, будь ласка. Сайт «Антена». Ми проаналізували публікації, які з'являлися за останніх 10 днів на цьому сайті. Їх досить небагато. Це сюжети, телевізійні сюжети, які стосуються також переважно коментарів щодо змін до Конституції України. І більшість з цих матеріалів мають дуже агресивний характер. Тобто це така агресивна критика в бік влади. Можна сказати, відбувається певна маніпуляція, тому що не подається жодної іншої точки зору. І просто відбувається критика влади, критика змін до Конституції і так далі. В багатьох сюжетах їхні назви, їхні невеличкі тексти до цих відео, вони просто констатують, яка в країні зрада, як все жахливо і тощо.